4 роки збору даних, по крихтах знайдена інформація. І от нарешті українські правозахисники представили свій звіт про злочини Росії в Україні. Озвучили зібрані дані під час конференції ОБСЄ у Варшаві. У звіті експерти Харківської правозахисної групи зауважили, що на державному рівні в Україні не надто приділяють увагу документуванню усіх порушень. Заявляють, в державі досі немає точних даних щодо пошкоджених та знищених вогнем будівель, реєстри потерпілих теж не ведуться. Більше про звіт правозахисників і реакцію на нього далі розповість Ольга Мельник. 3144 загиблих за час війни. Стільки жертв лише серед мирного населення. Такі дані вдалося зібрати експертам Харківської правозахисної групи. 10 тисяч людей поранені, 26 тисяч будинків або пошкоджені, або знищені повністю. Українські правозахисники звітували про це у Варшаві на конференції ОБСЄ. Почти 5 років я не була вдома і вимушена була уїхати з рідного міста в той момент, коли на територію його заїхали російська воєнна техніка. Сьогодні працюю у сфері прав людини. О том, что происходит на Донбассе, я могу говорить с абсолютной уверенностью и смело рассказывать о всех нарушениях, которые там могу видеть. Над звітом працювали 4 роки, буквально по крихтах збирали дані. Ми, якщо можна так висловитись, опрацьовували кожен район вздовж лінії розмежування. Взагалі, цивільні втрати, вони діляться на дві частини. Перша частина – це цивільні втрати 2014 року, переважно, і 2015, які були саме внаслідок бойових дій, там, де проходили бойові дії. Друга частина – динамічна, це втрати в населених пунктах вздовж лінії розмежування. Нарікають, в Україні не надто охоче приділяють увагу першочерговим проблемам жителям Донбасу, які не зі своєї волі опинилися в пеклі. Відсутствие государственной концепции и правовых определений в отношении пострадавших граждан, членов семей погибших, граждан, чье имущество было уничтожено боевыми действиями, граждан, в отношении которых осуществлялись насильственные действия сторонами конфликта. Правозахисники обурені. В Україні досі немає точних даних щодо пошкоджених та знищених вогнем будівель. Реєстри потерпілих теж не ведуться. Від постійних вибухів продовжують гинути люди. А раніше всю інформацію, яку вдалося правозахисникам назбирати, вони відправили до Міжнародного кримінального суду, аби порушення прав людини, які неприкрито відбуваються на Сході, сприймали офіційно як злочини проти людяності.